Я размовляв сьогодні із нашим генконсулом в Ростові і з адвокатами ми спілкувались. Щодо стану здоров'я Надії, на жаль, обнадійливо нічого сказати не можу. Ілля, може, додасть декілька слів, оскільки він буде в програмі. Тут обнадійливо нічого немає. Щодо того, яким чином ми працюємо над її звільненням, ми дуже сподіваємось, що досягнемо вирішального прогресу. В тому числі і через допомогу наших міжнародних партнерів і друзів, але і через нашу роботу. Що стосується останнього повідомлення, механізм, який буде застосовуватись, ми зараз теж працюємо над ним і з точки зору політичної, і з точки зору юридичної. Я останніми декількома тижнями, не знаю, скільки розмовляв з цього приводу з Лавровим, іноді з сумних питань, такі як доступ лікарів до Надії і до інших. І ви знаєте, що у багатьох з наших, хто знаходиться, у Солошенко, у Афанасьєва, є реальні проблеми дуже зі здоров'ям. Але і з точки зору, яким чином їх найшвидше звільнити.